Розділ другий. Та є в мене, коли послухати одних – слабість, а коли повірити іншим дурість. Саме вона і завдає найбільшого клопоту та лихо. Якось я швидко самотужки навчився читати, і вже на свої 9 років немало проковтнув добра і мотлоху, якого ще не встигли докорити в моєму селі. Читав я Кобзаря і Ниву, казки та якісь без початку і кінця романи, за Дніпровську відьму або Чорний Ворон. Із Закривавлена рука, і три дами, і червовий валет, а також різні книжечки, видані петлюрівцями, січовими стрільцями та Червоною армією. І вже тоді мені одні слова сяяли, мов зорі, а інші туманили голову. У якій ж розшарпаній книжці я, наприклад, вичитав, як став дичавіти один чоловік, що покинув місто. Я сподівався, що далі підуть пригоди, подібні до пригод Робінзона Крузо. Але наступні сторінки глибоко поранили моє серце. Крайньою межею з дичавіння виявилося оселення того городянина в степах, там він став орати сіяти землю і навіть мастити свої чоботи дьогтям. Тоді я не знав, чим іще, окрім дьогтю, можна мастити взуття. Я знав лише, що взуття. Це вже розкіш. У ту пору розрухи чинбарі за ремінь здирали шкуру, і добрі чоботи обходились у 20-25 подів пудів пашні. А оранка, особливо весняна, уважалася святим ділом. Я пам'ятаю, як урочисто проводжали в поле плугатарів і раннім плугом, коли ж вони поверталися увечері додому, їх зустрічали старі і малі. А яка то була радість, коли орач виймав тобі з торби шматок, причастілого хліба і казав, що він от зайця? Це був найкращий хліб мого дитинства. А хіба не святом ставав той день, коли ти сам торкався до чепіг і проводив свою першу борозну? І досі з глибини років озивається голос мого батька, який одного прихмареного ранку поставив мене малого, радісного та схвильованого до плуга, а сам став біля коней. Дома він про нашу працю говорив як про щось героїчне. Хмари йдуть на нас, громи обвалюються над нами, блискавки падають перед нами і за нами, а ми собі оримо та й оримо поле. Щедрівок, як і взимку виспівували з під вікнами добрих людей, я знав, що за плугом навіть сам Бог ходив, і богоматір носила їсти орачам. Тому і досі, коли я в полі бачу обриж жінки, що несе обід уже не орачеві, а трактористу чи комбайнеру, у моїй душі трепетно сходяться ранкові легенди минулого із сьогоднішнім днем. Мати, коли я, забувши все на світі, припадав до роздобутої книги, не раз гримала на мене. Святий Дух з нами. І що це за хлопець знову припав до чогось, наче замовлений. Та спом'янись і спам'ятайся нарешті, бо ось дечки зараз усе полетить у піч. Правда, у піч вона так і не кинула жодної книжки, але повсякчас пасла мене очима, побоюючись, щоб читання не підвередило її дитину. Мамо, і що там тільки може підвередити? Що? А звідки я знаю, то чого ж таке говорите, бо люди кажуть, Он прочитав один розумник, геть усю Біблію, і позбувся того, що мав у черепку, показуючи пальцем на лоба, страхає мене святим письмом. Я ж біблії не читаю. У тебе вітрогоне, гляди, хватить розуму, і до неї допастись. Я знав, коли вже мова переходила на розум, то краще мовчати. Удень. Навіть узимку я ще міг всяк так хитрувати, але ввечері діло моє було гибле. Мати, гримнувши в соте раз на оглашенного читальника, задмухувала сліпака, і я вже в темені мусив додумувати про якогось князя або графа, чи його уразить рокова куля чи стріла купідона. Через отой поганий. Бензином заправлений сліпак, що весь час фахкотів і погрожував вибухнути, я найбільше ремстував на матір, а далі додумався перехитрити її. Коли в хаті всі, окрім цвіркуна, засипали, я навшпиньках підходив до печі, витягав з її через жарину, роздмухував вогник, засвічував каганець і забирався з ним на піч. Тут я його так умощував у закапелок, щоб світло не падало на хату. І ось тепер до мене починали стікатися царі і князі, запорожці і стрільці, чорти і відьми. Та зробити каганчика було значно легше, ніж дістати книжку. У пошуках її я обходив мало не все село, позбувся своїх мізерних дитячих скарбів, а інколи і забирався на засторопок чи вишки, де неслися кори. Отак От я й познайомився з міновим господарством ще в 21-му році. «Дядько Юхриме, у вас книжки є? Проточні чи розмишленіями? Ні, можна і без розмишленій. Усе в мене є, але що тобі до того у цверінку, сватами ж ми, розкидаю місками, не можемо бути. А чого, сміливішую я, може, на чомусь і зійдемось. Хіба що на ремінцеві веселіша і парубок, соскочився натурально за ним? Не дуже. А які у вас є книжки? Возможні і навіть невозможні. Щось згадує Рим і гикає, але я знаю, що тобі найбільше підійдуть пригоди Тома Сойера. і вони є в дядька Йохрима. У мене аж в грудях тьокнула, оскільки я чув про ті незвичайні пригоди, аж ось і напав на їхній слід. У моїх очах починає жалісніти прохання, і я підробляю свої слова під Юхримові. Дядьку, а ви мені натурально не можете дати пригоди Тома Сойера? Возможна чи невозможна така возможність? Але цим старанням я тільки пошкодив собі. Йохрим одразу набурмилився, а голос його заскрипів, мов хвіртка. Насмішечки за водіяко починаєш сооружати над старшими. Де ти взявся такий дзігльований? Гляди, щоб зараз мулько не стало тобі. Які насмішечки? Що ви, дядьку, хіба можна насміхатися над старшими та ще у Великодні свята? Мова моя була напевне такою широсердою, що Йохрим трохи заспокоївся. То дасте мені пригоди Сойера? А на що вони тобі? Читати, читати, знизу вузькими плечима парубок, неначе я щось несосвітна сказав, і вибираєш ж мені соняшникового насіння одну гарбузову. Вона наводить його на якусь думку, і він нахиляється до мене. Добре, дам тобі. У сверіньку почитати книжку, але принеси за це в подяку дядькою Хриму чотири склянки гарбузового насіння. Міряй точно, бо я перемірятиму. У мене так на шармака не вискочиш. Надія моя розповзається по цвинтарі, але я хапаюсь за її клапті. Дядькою Хриме, то я вам це насіння, може, восени принесу, бо де його тепер дістанеш. До осені і книжка полежить. Не бійся, миші її не струблять. Пам'ятай, дядькою Хрим натурально полюбляє смажене гарбузове насіння. Він одвертається від мене, джинжуристо поправляє галіфе, картуз і починає скалити зуби до дівчат. А ти стій на цвинтарі і ламай собі голову, де дістати насіння й хриму. Бодай він одні гарбузи мав от дівчат. Одразу ж після свят я помітив, що мати перед тим, як надіти блузку, підперізується чимсь полотняним, схожим на довжелезну вузьку торбину. Мамо, що ти виносити? здивувався я. Це такий жіночий пояс? Дурненькі, посміхнулась мати, одвернулась і швидко зав'язала свій химерний пояс. Скажіть, мамо, що ж тобі казати? Це отак я вигріваю на собі гарбузове насіння. Гарбузове про всякий випадок недовірливо поглянув на матір, чи не дізналася вона про мою розмову з Юхримом? і тепер і підсміюється наді мною, бо в нас і дома, і в селі ніколи не переводилася насмішка і перець на язиці. Тож сказала, що гарбузове, воно захворіло, чи як. Що треба вигрівати обережно випитую, щоб не попастись у сильце. Скажеш таке, це для того виношу, щоб у ньому раніше прокинулося життя і щоб гарбузи були більшими. Ти ж бачив, що в нас гарбузи як під свинки лежать? Бачив Тож, бо і воно вигрівання дуже пособляє. Але мене не так цікавило вигрівання, як саме насіння. От, аби мати загубила пояс, то мав би йохрим, щоб трощити, а я читати. І закружляли мої думки навколо пояса, мов не для біля вогню. Я знав, що це крутиться ота от сама бестолоч, яка не виходить, он звідти, але вже не міг нічого зробити з собою. І, може, довго б я дрував біля того пояса, аби раптом не пофортунуло мені. Сьогодні мати почала діставати з комори, зі скрині, із сінанки, з підзволока і навіть забужниці свої вузлики. У них лежало все те, що далі зійде, зацвіте, закрасується і перев'ється по всьому городі. Огірки, квасоля біла, ряба і фіалкова, безлуский горох, турецький біб, чорне проса на розвод, кукурудза жовта і червона, капуста, буряки, мак, морква, петрушка, цибуля, часник, соняшник, ручені паничі, нагідки, чорнобривці, гвоздика і ще всяка всячина. Мати радісно перебирала своє добро, хвалилася його силою і вже бачила себе в городі посеред літа. Коли ноги веселить роса, а очі і руки і різне зілля. Я теж у думках забирався в горох або нахиляв до себе співучі маківки. Та це не заважало мені найбільше придивлятися до вузликів із гарбузовим насінням. Вони були чималі. І дешицю можна було з них надібрати, щоб не дуже старатися самому. Я попросив трохи його в матері. Але вона, поскупившись, дала мені лише одну пучку. Більше не можна Михайлику, бо це насіння. В її устах і душі насіння було святим словом, і хоч не раз вона нарікала на свою мужицьку долю з її вічними супутниками, нестатками, злидними, проте нічого так не любила, як землю. Мати вірила. Земля все знає, що говорить, чи думає чоловік, вона може гніватись і бути доброю, і на самоті тихенько розмовляла з нею, довіряючи своїй радощі, болі і просячи, щоб вона родила на долю всякого, і роботящого, і ледащого. Коли на городі з'являвся перший пуп'яно когірка, чи зацвітав повернутий до сонця соняшник, мати брала мене малого за руку і вела подивитися на це диво. І тоді в блакитнавих очах її назбирувалася стільки радості, наче вона була скарбничем усієї землі. Вона перша у світі навчила мене любити роси, легенький ранковий туман, п'янкий любисток, м'яту, маковий цвіт, осінній гороб і калину. Вона першою показала, як плаче від радості дерево, коли надходить весна і як у розквітлому соняшнику ночує оп'янілий жміль. Від неї першою я почув про калиновий міст, до якого і досі тягнуся думкою і серцем. Мати окинула поглядом подвір'я і пішла до сусідів, а мені цього тільки й треба. Я одразу ззих до хати розшукувати гарбузове насіння. Вона, чекаючи свого часу, лежала на комині. Видивившись у вікна, я розгорнув обидва вузлики і у тривозі подивився на добірні, обведені обідками зерна, що дихали прозорою і легкою лускою. Скочивши на долівку, озяв із мисника грабчасту склянку і холоночі почав на печі наміряти насіння дві склянки в одну кишеню, дві у другу. Воно мені здалося на початку пекучим і важким, наче каміння. Далі залишилося повхрест зав'язати вузлики і покласти точнісінько, так як вони лежали. Коли я знов опускаюсь на долівку, з на мене строго дивиться, то свариться. Пучко – сивий бохотець, єдиний свідок мого гріхопадіння. З острахом і невеселою радістю, що пробивалася крізь усі тривоги, я вискочив на весняну вулицю, де кожна калюшка тримала в собі клапоть сонця. Думаючи про своє, я виходжу на другу вулицю, і у цей час боку чує неласкавий чоловічий голос Бог дасть жінко, добра, Бог, він багаче за нас. Ці слова приглушує гарчання собаки і важкий брязкіт ланцюга. Я оглядаюсь на подвір'я, обнесене глухим високим частоколом, де затих голос чоловіка, щоб його продовжував собачий гавкіт. Крізь нього я чую ще і сіни. Звідки ж вони, та ніби з Херсонщини, байдуже відповів перший голос. Швендіють усякі, а ти подавай, подавай, як не скибочку, то картопельку». Коли вже цей розговор закінчиться, із двору наполохано виходить у рам'ї, у розтоптаному взуті глибокоока ще молода жінка. Її погляд шукає землі і розгонисті брові летять угору. З боку до неї тулиться босоногий без картузика хлопчак. Їхні страдні виснаження обличчя припали темінню далеких доріг і голоду. Жінка зупиняється навпроти мене, потрісканими пальцями поправляє хустку, а в її чорних очах закипають темні сльози. Жінка, схрестивши руки на грудях, боязко озирнулася, шукаючи дворище, яке б не ощирилось на неї собачнею, а дитя недовірливо з-під лоба дивилося на мене. На його тонкій шиї похитувалася заважка голова, що вершилась збитими хмилястими кучерями. І тут я згадав про своє насіння, вийняв жменю і подав малому. Він обома ручатами схопив зернята, а потім поглянув на матір, та кивнула головою і зітхнула точнісінько так, як іноді в недобру годину зітхала моя мати. Потім я висипав у поділ сорочечки. Хлопчака насіння з однієї кишені і узявся за другу, але жінка зупинила мене. Спасибі, дітятко, не треба більше, ой не треба. Прихилила до мене скорбні очі, розгонисті брови, і я на своїй щоці почув дотик її уст і сліз. Хай тобі, дитино, завжди завжди добре буде поміж людьми. Мене так вразили її сльози і слова, що я теж мало не заплакав жалю. А може, то не жінка, а моя глибокоока селянська доля тоді прихилилась до мене. Вона ще раз обвела мене своїм скорбним поглядом і пішла з дитям прямо на мою вулицю. Між вишняками раз і вдруге майнула її хустка, і вже нема ні жінки, ні її глибоких очей, ні дітяти з милинами кучерів. А я неначе зі сну виходжу з людського страждання і довго дивлюся йому вслід. Біля Йохрима на столі стоїть велика, як горнятко чорнильниця. З неї стирчить товста з обгризаним кінцем ручка, а осторонь одних лежить кілька списаних аркушів паперу. Напевно, Йохрим і зараз строчить якийсь матеріал, і, щоб краще строчилося, він ще і музикою бавиться. Побачивши мене, старий парубок відкинув чуприну на бік, оголив набухлу жилу на чолі і засміявся. От і гарбузове насіння, соображаю, сам по всіх параграфах прийшло до хати, угадав по Чого йому так сподобалось звати мене по цвіріньком? Йогорим бачить, що я мовчу, перепитує, угадав? Трохи вгадали, пробурмотів я. Чого ж трохи, дивується парубок? Бо так вийшло. Щось у тебе вийшло не чотири склянки, як вище сказано було, округлились Юхримові очі, тільки дві. Тоді ти теж трохи не вгадав з цього пива не буде натурально диво. Насупився Йохрим, мотнув головою і знову почав мордувати балалайку. А може, вирешті, до осені почекаєте, слово в слово повторює маміні слова, коли вона згинається перед крамареми з містечка. І чи який він, кебетний, восени я сам поняття знайду, де брати насіння, безжалісно відрізаю старий парубок, не дивлячись на мене. То що мені залишається робити? Чи слухати біль і вищання струн, чи бувайте здорові і через поріг? Я надіваю картузик, обертаюсь і клацую клямкою. Почекай! Поцвиріньку, да дай подивлюся, що в тебе за насіння. Раптом так репетує хрим, наче я оглух від його музики. Він підходить до мене, запускає руку в кишеню, кидає насінну до рота. Вона тільки хруснула, і вже одна шкарлупа поповзла з оконтованою губиною Хримове підборіддя. Нічого, лускати натурально можна. То я, де вже моє не пропадало, дам тобі за нього почитати казки. А пригоди Тома Сойера візьмеш, коли розбагатієш по руках, то давайте свою одразу веселішою я. Юхрим подає видовжену долоню, і я б'ю своєю по ній і примовляю. За пригоди Тома Сойера, дві склянки тепер і чотири восени. Не будь циганською дитиною припиняє торк Юхрим. Кожна книжка має у свій час свою ціну. Побоюючись навернутися на материні очі, а що як вона кинулася до насіння і тепер тільки й чекає мене, я подався в долинку до штукового ставочка, де вода розгойдано гралась у піжмурки із сонцем, хмарами, тінями та вітерцем. На ній інколи скидалася риба і розкручувала кола аж до самої кладки, що одним кінцем трималася на з'їждженому колесі, а другим на березі. Зараз ніхто не прав шмаття, тому я витягнув кладку зручніше, вмостив її на пісочку і узявся за читання. Знизу мене охоплював світ казки, а зверху казки весни. І так мені добре було в їх обіймах, що я не щувся, як сонце поволеньки перейшло на другу половину неба. Тільки тоді я з острахом подумав про домівку, і, щоб уникнути лайки та нарікань, прикинув, що варто пошукати в долинці щавлю на борщ, гляди за це ще й похвалять тебе, якщо. І знов гарбузове насіння почало лізти в голову. Коли неспокійна совість, то нічим її не обманеш. От і пропажа об'явилася, а ми думали, що тебе десь шкуролупи вхопили. І на що таке несусвітне було думати, веселіє, бо не схоже на те, щоб гриміло і блискало наді мною? Де ж це ти цілий день запропустився, хіба ж так можна, дитино? Я виглядав, виглядав тебе, а далі і журитися почав. Е, -е от тобі, е, -е. хоч би очмано кому сказав, куди йдеш, а я тобі щось зробив. Дідусь, викриває свої великі. Напатлені брови і уже добре усміхається. І що ж ви зробили? Наперед починаю радіти. А що ти просив? Вітряка, і що я сказав тобі? Казали, що попросиш те й зроблю, бо в мене такими онуками поле не засіяне. Точнісюко повторюю дідові слова, що так сподобались мені. Бач, як запам'ятав, сміється дідусь, потім знімає дашок свіжесенького вулика і віймає звідти справжнього вітряка. А я, мамо, щавлю на долині назбирав, на цілий борщ буде. Одразу хочу на щось інше звернути материні думки і вивертаю на лаву все, що є в кишені. Але, яка невдача, разом з щавлем із кишені вилетіли дві гарбузові насінини і упали на долівку, мов срібні гроші. Я злякано поглянув на матір та не побачив гніву на її обличчі. Вона рівно, трохи сумовито запитала мене Михайле, ти насіння з цих вузликів давав хлопчику з голодного краю? І з тих похнюпився я, підпираючи спиною двері. Мати повела устами, з яких не сходив смуток, і довго-довго мовчала. Краще б вона почала гримати, гніватись, нахвалятися тоді я мав би якесь право гайнути з хати, а так, хто знає, що його робити. Той добре, синку, що давав, нарешті чую її голос. Вона, роздумуючи, далі вже, говорить не мені собі, бо хто й пособить у світі бідному чоловіку. Хто дасть йому скипку хліба чи ложку борщу? Ніхто, тільки такий самий злидар. У мене від її слів аж дрогнуло все усередині. Мамо, а звідки ви про хлопчика знаєте? Була в нас та жінка зі своїм дитям, я нагодувала їх бідолашних, дала хлібинку в дорогу. А як ця жінка хвалила отого хлопчика, який дав її Івасику насіння? Я догадалася, що це був ти, але нічого їй не сказала. Ох, михайле, михайле, і що з тебе тільки буде? Може, щось таке і буде, ви не дуже крепко жиріться мною. Кажу так, як чув от дорослих. Підходжу до матері, прихиляюсь до неї, а вона зітхає і гладить рукою мою нерозумну голову.